Ця книга приурочена трагічним подіям сторічної давнини, які мали місце в Проскурі. 15 лютого 1919 року в Проскурі відбувся єврейський погром. І за матеріалами, за архівними документами підготовлена ця книга. Зокрема, в книгу увійшло 47 документів. Також книга ще складається із додатків. Є 4 додатки. Перший додаток – це документи, список осіб, які були вбиті під час єврейського погрому. Це список на 1200 осіб. Далі другий список – це список поранених. Поранених осіб єврейської національності, які лікувалися на перев'язочному пункті. І четвертий список – це список осіб, які перебували на амбулаторному лікуванні. Ці документи сьогодні застерігають нас від необдуманих кроків як політиків, так і тих, хто є їм прихильними, а особливо тих, хто є виконавцями розпоряджень, що злочинний наказ не може бути виконаний. І тому в цій ситуації ця книга є дуже важливим джерелом для висвітлення подій столітньої давності. Крім того, ця книга, як правдива розповідь про події, вона дає змогу показати світові, що раз ми говоримо правду, значить, ми сильними.